переплутав. Ну, він там просто сказав, що не підходь до мене, бо доведеться декларувати. Арахамія відповів, ще півроку можна не декларувати, сидимо далі і не відсвічуємо. Ну, насправді, це цікаво, що дійсно... Я перепрошую, але маю вас виправити, як ви чіплялись за мої слова. Тому Алаверди не Бенфіка, а Бенфіка. Це суттєво для футбольних вболівальників. Абсолютно згодна, але якщо б в нас канал називався «Футбол», то я б сприйняла це дійсно і вибачилася, ну, враховуючи те, що я дуже далека від футболу, я перепрошую. Ну, так буває іноді. То, можливо, тут можна мені простити. Звичайно. Я вже думала, що я щось не так сказала, що до Рахамії, хоча я читала, власне, з порталу «Українська правда», він там процитував їх розмову з Коломойським. Тож, назван вже олігархом, хоча ж закон ще не вступив в дію. Так. Ну і оця перепалка, про що може свідчити, якщо з таким гумором сприймає сам Коломойський оцю історію навколо деолігархізації? В принципі, Коломойський зацікавлений в прийнятті цього закону про деолігархізацію. Добре. І тут важливо розуміти, що якраз таки йому Коломойський демонструє всіляко, що він від цього виграє. Тим паче ми бачимо, що з одного боку всі говорять про те, що слуга народу, в принципі, не має відношення до олігархів. Слуга народу називає олігархів найбільшим злом. І тут ми бачимо, що вже, можна сказати, напевне, Арахамія, там, як фріковий політик, він бере і зустрічається навіть на спільному матчі з олігархом. Ну, такі речі, на мою думку, недопустимі, тому що це все ж таки імідж партії. І як один з лідерів партії, Арахамія, мабуть, все ж таки не повинен був демонструвати ось таку лояльність, навіть якщо це неформальна ситуація. В політики на Заході за такі речі відповідають іміджево. Навіть якщо це неформально. Ти політик, ти в статусі політика і народного обранця. Ти не можеш собі дозволити ряд речей. Слухайте, ну, і ось якраз оце про політичну культуру, от ми до цього зводимо. А щодо самого Коломойського, то йому це на руку. Йому на руку про те, що це обговорюють. Йому на руку, що його бачили з представником «Слуги народу», тому що його тепер знову пов'язують з цією політичною силою, а значить, лише підтверджують його вплив на «Слугу народу». Тому іміджово виграє однозначно Коломойський. А от програє безпосередньо «Слуга народу», і хто не мав би цього робити, звичайно, Арахамія. Слухайте, ну це ж випадковість. Один і інший сказав, що це випадковість. Більш того, ну звідки Арахамія міг знати, що в віп-ложі в нас знаходяться не люди, яких є гроші, а олігархи, що вони там роблять. На відкритому, ну що ж йому, як Янукович казав, пам'ятаєте, прости господі, згадала в Суї, ну не заплющувати мені очі на тих страусів, ну що ж з ними зробити? Ще раз, питання політичної культури, яка, скоріш за все, у даних осіб відсутня, тому що не може собі дозволити політик зустрічатись з олігархом, тому що це прямий конфлікт треба інтересів. Треба купувати було білети десь там або не ходити поближче взагалі, до людей. Або не ходити взагалі. Тому що хто може не розуміти, що на відкритій віп-ложі, де будуть всі ці суб'єкти, вас будуть фотографувати. Ну, це ж, мабуть, дуже сильно наївно. Я ще правильно? Звертатися до вас отак от з жартами, правильно? Та які там жарти? Їм не до жартів. Ну, яка як? Це не жарт був? Ну, то, що скоро не закон про деолігархізацію, їм не до жартів. Ну, це ж був жарт, не підходь до мене, бо я токсичний. Ну, добре, ну не встигли ми поговорити про сам закон, але в наших колег цій студії буде на це повний день, тож залишайтеся з четвертим, далі буде цікаво. Не менш, політехнолог Андрій Кучер завершує цю етерну годину. Отже, ця етерна година добігла кінця. Я передаю слово нашим колегам, які з'являться буквально за кілька